Цей вірш написаний для мами. Матінко рідненька, матінко моя, ти для мене сама найцінніша, дорога. Матінко рідненька, ти для мене все дала. Ніч і день мене носила, на руках твоїх я спав. Твою ласку, твою милість не забуду ни на мить. Скільки всього ти пройшла, скільки всього протерпіла. Сльози капали з очей, бо життя важке прожила. Дуже хочу я, матуся, щоб і щастя у житті було. На обличчі, щоб ніколи не згасало радість, посмішка і сміх. Богу дякую за тебе, бо ти приклад у житті. Хай же Бог любов дарує і наповнить всю тебе ясним сонячним промінням. Хай же Дух Святий підкріпить віру і покаже тобі шлях, де з тобою жити вічно будемо в той час, коли прийде Він у славі, наш Спаситель дорогий. Все, мама, люблю тебе, цілую.